В рамках адміністративної реформи на Закарпатті було утворено 64 територіальні громади. Деякі були сформовані ще на початку децентралізації, проте більшість восени 2020-го. Серед них – Великобичківська. До неї увійшли селище Кобилецька Поляна, села Косівська Поляна, Луг, Росішка, Верхнє Водяне та Водиця. Великий Бичків став адміністративним центром. Хочу сказати, що з новими можливостями ми отримуємо і нові повноваження, але й отримуємо відповідно нові проблеми, тому що за рахунок освітньої субвенції буде покрито заробітну плату педагогічних працівників, всі решта позашкільна освіта, дошкільна освіта, а так само технічний персонал шкіл, вони будуть компенсовані за рахунок місцевого бюджету. Тому ми будемо старатися, щоб місцевий бюджет якнайшвидше був наповнений необхідною кількістю коштів. Всім відомо, що подальші кроки в напрямку покращення громади залежать від бюджету. Так здавна вже склалося, що наше селище є промисловим центром Рахівщини, і на території у нас розміщено багато промислових підприємств, які, в свою чергу, відповідно податком підтримують наш бюджет, і, надіємося, будуть розвиватися і далі, і для нас це буде дуже корисно. Що стосується населених пунктів, які увійшли в склад, то вони всі є статусом гірського населеного пункту, там промисловості набагато менше, ніж у Бичкові, тому основним таким критерієм розвитку стане якраз туризм. Попри непогані перспективи громади, перед нею стоїть чимало завдань. Серед головних – покращення дорожньої інфраструктури. Адже озвучені надії на розвиток туризму залежать не в останню чергу і від стану дороги. Ще одним болючим питанням у Великобичківській територіальній громаді та й на Рахівщині загалом є поводження з побутовими відходами. Проблема з відходами на сьогодні, вона вирішується, що місцеве підприємство, яке визначено на конкурсних засадах, воно обслуговує лише селище Великий Бичків, але я думаю, що з нового року мешканці інших населених пунктів, які зараз є в складі Великобичківської селищної територіальної громади, так само будуть користуватися послугами по вивозу твердих побутових відходів. Разом з тим є розуміння, що полігони переповнені, існує велика потреба в заводі, де б можна було сміття утилізовувати. Дуже шкода, що сьогодні немає у нас в ближайших якихось населених пунктах пункту утилізації таких відходів. Тому це сьогодні йде вивезення на сміттєзвалища, і будемо мати велику надію, що десь за рахунок державницької програми чи взагалі загальноукраїнського якогось напряму ми цьому дамо лад. Ну, це все треба напрацьовувати. Чималу увагу планують приділити й берегоукріпленням. Як відомо, місцева шупурка буває дуже норовливою. Ще небезпечнішою буває тиса. При паводках неодноразово вони пошкоджувалися, є місця, де навіть земельний фонд постраждав внаслідок паводків, є розроблені проєктно-кошторисні документації, басейнове управління, відповідно, так само старається відновити в міру можливого аварійні участки, котрі є на цих відрізках, де було пошкоджено. Ну, але, знову ж таки, все впирається в кошти і в місцевий бюджет на сьогодні. Якщо за рахунок місцевого бюджету ми зможемо в майбутньому передбачити хоча б співфінансування, то тоді по наших проєктах ми будемо звертатися до фондів державних для відповідної субвенції на відновлення цих берегоукріплень. Стоїть перед Великобичківською територіальною громадою чимало питань, які стосуються медицини та освіти. Зокрема, ремонти навчальних закладів, також реконструкція та збереження медичних установ. Про них більше розкажемо у наступних випусках.